Що я можу сказати про цю машину? Вона може бути, але я її не буду нікому рекомендувати. Якщо цікавиться марка, це Chevrolet Malibu. Доброго дня, друзі! З вами знову канадський Марк. І в сьогоднішньому відео хочу вас взяти з собою вулканічний парк, національний парк в Гаваях. І показати вам це все трошки, і запросити вас зі мною, щоб на це все подивитися. Дуже цікаво, тому що на великому острові Big Island, тобто, є діючий вулкан. І тільки він є діючий на цьому острові. На всіх решта островах вже вулкани не є діючі. І це дуже-дуже цікаво. Я надію, що ми сьогодні щось побачимо цікаве. Подивіться, хочу звернути вашу увагу на це. Бачите, ми якраз під'їжджаємо. Ми якраз під'їхали до цього знаку. В'їзд в Гавайський вулканічний національний парк. І тут написано, що це місце для гавайців є дуже святим. І дуже надає вам багато сили і духу. І тому дуже-дуже важливо, щоб обережно тут бути і поважати як-то це все, і тварин, і так далі. Надіюся, що зараз ми побачимо щось цікаве, йдемо в машину і їдемо далі, тому що я вже не можу дочекатися побачити це на свої очі. Hello? Perfect, thank you very much. Друзі, ми заїхали на кінець в цей національний парк, і в'їзд коштує 30 американських доларів, і ви можете використовувати, як то кажуть, ресіт ваш, і 7 днів сюди приїжджати за 30 доларів. Тобто це на цілий тиждень 30 доларів коштує. Досить-досить дешево, якщо порівняно з національними парками в Канаді, то це дуже-дуже цікаво. Не знаю, чи вам буде видно, але ово, бачите, пара виходить, дивіться, як пара виходить з землі. Це і діючий вулкан. Ми зараз, як то кажуть, навколо будемо їздити і дивитися на різні такі місцини. Але подивіться, як ця пара така гаряча. Я навіть не можу вам передати таке враження, як ви виходите, наприклад, з душу. І дуже-дуже жарко зразу стає. Це феноменальне просто, це чудеса світу. Це дуже цікаво. Бачите, скільки людей покидало різні гроші туди? На щастя і на різне таке. Там навіть хтось кинув, я бачив, 5 американських доларів в іншій дері. І тут ці дери всюди знаходяться. По всьому тому, якщо ви подивитеся, бачите, там далі такий ніби як дим виходить, то теж виходить пара з цього вулкану. Дуже і дуже цікаво. Йдемо сюди, підійдемо, подивимося швидко. Я зараз хочу пройти, дивіться. Тут теж пара, бачите? І вони всюди тут є. Я зараз пройду прямо по цій парі, хочу відчути це на... Але воно, нічого собі. Друзі, я тільки що пройшовся повз цю пару, і вона така гаряча, я навіть не можу вам передати, воно навіть неможливо, то навіть в сауні нема такої пари. Воно ж зразу ніби ж опікає, і це при тому, що ця пара виходить вже і, як то кажуть, в повітрі знаходиться. І це просто феноменальне відчуття, я навіть не можу вам передати, наскільки мені це все сподобалося, і це дуже варто, чесно вам сказати, на цей острів навіть заради цього приїхати дуже-дуже важливо, тому що ні на жодному іншому острові на Гаваях немає такого. Зверніть увагу на цю природу, бачите, як пара виходить прямо звідси, знизу землі, а отам, далі, там величезна пара, бачите, як там далеко-далеко пара виходить величезна, там взагалі більше і більше того всього. Подивіться на цю природу дику. І тут справді навіть живуть дикі коти в цьому національному парку. Ви собі уявіть, як тут цікаво. Бачите, які тут різні рослини ростуть? Я вам трошки зближу. Різні рослини. І це і фактично тут колись лава текла. А тут зараз буде дуже гарно видно весь оцей місце, де тут лава була якраз текла. Дивіться, бачите? Оце все, що тут знаходиться. Дивіться, там внизу, бачите, яка пара величезна виходить? А тут лава колись йшла повністю, як то кажуть, була. І тому тут така, бачите, місцевість утворилася від того. Така дуже така тверда земля. І бачите, виглядає ніби як вона так застигла. З такими, тут таке ніби як болото зараз виглядає. Воно так застигло, колись ну, все було червоне. Представляєте, як би то було цікаво на це? Бо, звичайно, якщо б воно так було, то тут стояти би неможливо би було від жари. Але просто подивіться на цю красу. Я, чесно, такого в житті ніколи не бачив і, напевно, не побачив взагалі.
дуже. Дивіться на цю всю природу, яка тут дичина, яка тут дикість. І це все ростуть собі рослини, різні тварини собі тут живуть, розумієте? Ото цікаво, то дуже цікаво на це все подивитися. Не можу навіть вам передати, наскільки мене це все вразило і наскільки воно набагато ще гарніше виглядає в реальному житті. В цьому національному парку є чорний щур, дикий ферал кіт. Такий дикий кіт, він фактично виглядає як домашній кіт, але він тут живе. Як то кажуть, в цьому національному парку тут є навіть мунгус, потім різні качки, різний тип пташок. Дуже-дуже велика така природа, але немає великих, як то кажуть, ще раз хижаків, знову ж таки. Тільки от найбільший хижак, напевно, який тут є, то цей кіт домашній. І він такого самого і величини, як домашній кіт. І дуже гарно тут, в цьому парку національному. Тут справді дуже гарна атмосфера і гарна природа. І ще раз подивіться на цю красу. Це просто неможливо ще раз не подивитися на це все. Дивіться на ці, які тут гарні різні рослини ростуть. Зелені-зелені, бачите? А тут просто такий ніби як обрив зразу і починається той от звідти. Бачите, яка там пара виходить від собі, уявіть, яка там лава тече під землею. Наскільки вона гаряча, і наскільки вона гаряча, що вона настільки випускає то все так високо-високо вгору. Це дуже справді дуже феноменально і чудо світу. Дуже цікаво на це все подивитися і погуляти тут. Квітку, бачите? Вона всередині дуже волога, невідомо, що то таке, і, напевно, може, навіть коли комахи туди сідають, то вони там помирають зразу чи щось, дуже цікаво, я навіть не буду це чіпати, бо я не знаю, що це таке, але дуже цікаво, червоного кольору з такими гострими голками на зеленому дереві, тут навіть є якісь фрукти, бачите, чи не фрукти, а якісь такі ніби як ягоди ростуть. Дивіться на цю красу, я зміг добратися трошки ближче з іншого боку. Бачите, скільки там, який це кратер великий. І тут це все була лава колись тут от текла. І вона може в будь-який момент тут текти. І дуже-дуже цікаво, подивіться, як там гарно. Може, я попробую зближити. Подивіться на цю красу. Там бачите, яка пара виходить звідти? Ось таких ніби горбів. То страшне, то дуже цікаво. Тут навіть тут такий великий обрив величезний. Дивіться, тут важко пояснити, але тут зразу обрив вниз, і тут, я не знаю, десь може метрів добрих 100 вниз, якщо, не дай Бог, впасти. Давайте я вам покажу це, от, бачите? Дивіться, як він виглядає. Бачите, який це з пташиного польоту. Якби я мав свій коптер, але я, на жаль, свій коптер не взяв. Тут є такий музей, і дивіться, як він виглядає. Це в 2018 році він так був трошки більш активніший, ніж навіть зараз. Друзі, зараз ми йдемо біля 1 кілометра до 2 кілометрів треба пройти. І тут ми йдемо на дорозі. Якщо ви бачите, там машини їздять. Це була дорога, яка була відкрита досить довгий час. Але зараз тече там лава, протікає повз цю дорогу. І я не знаю, чи ми її побачимо, чи вона вже протекла. Бо у 2018 році тут було багато дуже лави текло по цьому острові. Це одне з таких найчастіших, як то кажуть, вибухів цієї лави. Але дуже цікаво на це все подивитися і поспостерігати. Так що йдемо і надіємося, щось побачимо. Вони спеціально цю дорогу закрили, бо тут машиною неможливо проїхати із-за цієї лави. Я зараз дуже сильно зближив, так що вибачаюся зразу за те, що камера не дуже не чітка. Але бачите, отам, якщо ви туди будете зараз дивитися, то там таке червоне є. Це є лава. Сама справжня лава тече, бачите? Вона виходить з землі і тече, і зразу трошки охолоджується. Подивіться на цю пару. Це просто феноменально. Я навіть не думав, що ми попадемо на це. І я справді бачу зараз лаву на свої очі власні. Давайте трохи зближу назад. Подивіться, які тут. Бачите, там де оці от весь дим, то ми тільки що там от лава виходить звідти. Дуже червона і дуже гаряча. Подивіться на цю красу. Це навіть краще, ми були отамо на горі. Тут набагато краще видно. Я навіть трохи шкодую, що я витратив багато часу там, але дивіться, як тут гарно. Ще раз попробую вам зблизити, може побачити. Ало. Бачите, вже трохи заспокоїлось, може зараз знов буде. Лава так текла вниз, бачите, вона зараз застигла. Але тут дуже добре видно, як вона текла всюди, бачите?
нещодавно, зараз повністю застигла в такому самому, як то кажуть, формі, яку натекла, вона все було червоне. Дивіться на цю красу дику. Ну, видно, бачите ті червоні вогники? Їх видно, як воно виходить, бачите, там? Я вибачаю за камеру, але тут все, що я зможу зближити вам. Дуже-дуже цікаво, то дуже-дуже цікаво. Бачите, друзі, тут показує деколи, яке воно буває. Коли воно дуже активне, то тут дуже повністю все в вогні, уявляєте собі, і все засвічується. Зараз, сьогодні, на жаль, воно не є таке активне, але все рівно цікаво тут побувати. Ближче, що я міг знайти, вам показати, як лава виглядає в застигшій формі. Бачите, дивіться, це все повністю застигло. Це колись була лава, вона текла фактично звідси. Зараз застигло, звичайно, то вже, напевно, дуже-дуже-дуже давно це сталося. Але подивіться, як сформувався, який камінь з цього, міцний камінь. Я б дуже хотів туди підійти, але тут заборонено, якщо ви бачите, тут є така сітка, і тут заборонено, можуть дати штраф дуже великий, то заборонено ходити, бо тут можуть бути різні такі щілинки, і ви можете провалитися в середину, і це буде дуже-дуже погано. Вибачаюся дуже за цей вітер, але я просто не можу нічого з ним зробити зараз. Але просто уявіть собі, як то небезпечно, але як то красиво, яка це дика природа. І тут чути аж цю пару, яка йде звідти, чути в лице, яке воно гаряче, пара йде. Але уявіть собі, коли якщо воно повністю в вогні там всередині, як тут жарко на горі може бути. Тут, напевно, навіть може і людей не пускають. Я хотів додати, що над цим кратером ви можете взяти такі ніби як екскурсію таку і на вертольоті політати над цим кратером. Але саме смішне, що ви не представляєте, скільки це коштує. Це просто коштує шалені гроші, і це просто, мені здається, що вже трошки аж затупо. То коштує від $400 на людину і деяких ситуаціях навіть $800 американських на людину, що 15 чи 20 хвилин там політати над кратером і фактично побачити то саме, що ви побачите, якщо ви туди підійдете. І це просто взагалі просто, і це може є екстремально, може комусь це дуже цікаво, але на мою думку це просто аж занадто. То не коштує ніяких грошей, щоб платити і витрачати гроші на таку екскурсію. Але багато людей платять і багато гелікоптерів і вертольотів літає над цим, як то кажуть, над цим кратером. І що мене дуже сильно дивує, якщо чесно. Надіюся, вам сподобалося це, бо мені дуже сподобалося. І це дуже величезна краса і такого, може, раз, можливо, раз в житті можна побачити. Так що йдемо ще подивимося трошки, що тут парку, що тут є, і може ще щось знімлю для вас і покажу вам це все в камері і на Ютубі. Друзі, дивіться, де ми зараз знаходимося. Подивіться, ми знаходимося в лісі, в глибокому лісі, і тут дуже-дуже приємна атмосфера. Пташки співають, людей майже немає взагалі ніде. І бачите, які тут гарні доріжки, дивіться, які тут різні ростуть тропічні рослини. На деревах, всюди. Подивіться, яка тут краса, дичина просто. Там повно, там важко на камері це все показати, але тут суто літають пташки, тако, туди-сюди, різні папугаї кольорові, різні такі маленькі мунгуси пробігають просто по цій стежці. Дивіться, як тут гарно, подивіться, яка тут дичина просто. Я не знаю, мені важко це все просто вам передавати по камері, тому що я вам гарантую, що це неможливо передати на камері, так як воно дійсно виглядає. Це просто така дика природа, і природа, якої фактично дуже рідко побачиш десь, тому що це острів, це тропічний острів. І тут саме справді цікаво, що на цьому великому острові дуже часто міняються різні, як то кажуть, різний пейзаж постійно міняється. Тут є навіть такі дерева, як в нас навіть в Україні, ростуть разом з пальмами, разом з тропічними деревами. Тобто дуже і дуже феноменальне місце. І рекомендую вам, чесно, як будете мати можливість, рекомендую сюди приїхати хоч раз і побачити це все, відпочити, відчути цю атмосферу і цю, як то, таку гарну таку, знаєте, атмосферу, яку передає цей острів. Дуже заспокоює нерви і чесно вам скажу, зупиняє час. Ви навіть забуваєте, яка година, і просто зупиняється час, і ви собі можете просто відпочити і відчути себе людиною.
Дивіться, тут пише. Липень 1974 рік. Це все була лава. Діюча лава, яка текла. Подивіться просто, я попробую вилізти сюди. Я не знаю, чи мені вийде. Але це, я вам скажу зразу. Дуже і дуже цікаво. Нічого собі, як то важко. Дивіться на це. Дивіться на це все. Уявіть собі, це все була лава, червона, пекуча, гаряча, текла просто всюди, тут от, і під цю дорогу. Вони просто цю дорогу зробили вже, звичайно, недавно. Але це в 74-му році навіть неможливо би було тут стояти. Я зараз стою фактично на колишній діючій лавині, яка текла з того кратера, на який ви бачили просто. Ви подивіться навколо мене, яка це краса. І я, чесно, ніколи ні на яких островах я був, як я вже казав, на Оаху, тобто це столиця Гаваїв в загальному. Я був на Мауї острові, і всі ці острови якісь такі подібні, але якось так всі різні, розумієте? Важко це все вам передати. І особливо цей великий острів, він найбільш такий дикий поки що, який я бачив. Ще, можливо, Кауї. Я на Кауї не був, але я думаю, що Кауї теж досить дикий острів. І там взагалі є одна тільки дорога по острову, яка їде, і все. Така головна, досить головних. Але ще раз кажу, зверніть увагу на це все. Я ніде не бачу ні на якому острові. Подивіться, як це виглядає зблизька. Це все була лава, вона просто, як то кажуть, застигла, охолола. І дивіться, бачите, тут ще навіть видно, як вона була, ніби то так, як якісь... Ніби як то називається, як клей якийсь виглядає, бачите, застигший. Ну це просто цікаво дуже подивитися. І що саме смішне, дивіться, яка природа. Ростуть рослини. Рослини, що ви розуміли, прямо ростуть з цього лави, з цієї землі фактично зараз. Подивіться, як воно далеко-далеко йде. Подивіться на цю красу. Тут неможливо навіть говорити, бо тут такий вітер. Дивіться, як хвилі б'ються об ці скелі. Тут просто телефон аж з руки сповзає. Я навіть не можу дуже добре вам це все показати. Дивіться, пташки літають. Але тут природа. Я не можу просто це передати. Подивіться, відкритий океан просто. І тут зараз дощ падає. І я навіть не можу повернути камеру, кажу, бо як я поверну камеру на себе, то телефон просто злетить. Тут такий сильний вітер. Насолоджуйтеся красою! Але тут дощ падає, розумієте? Але цей дощ такий приємний, його навіть не відчувається зовсім. Просто дуже вітер великий і він такий приємний, теплий дощик зовсім. Взагалі не такий, як в нас в Едмонтоні чи в нас у Львові, що зразу трахуватися. Висухаєш просто буквально на місці. Не буду говорити, бо дуже вітер і вам буде дуже вітер чути в камері, але тут просто атмосфера просто феноменальна. Подивіться сюди, яка там арка є велика в цій скелі. Ми сюди їхали дуже довго, спеціально, щоб її побачити. Подивіться, бачите, отам от між скелями.
Це просто феноменально. І тут океан просто такий злий, такий дикий з цього боку острова. Тут взагалі плавати не можна. Тут можна побачити дельфінів, тут можна побачити косаток, тут можна побачити кітів, черепах. Тут просто феноменальна взагалі атмосфера. Прийшов час закінчувати це відео. Дуже багато всього побачив в цьому вулканічному національному парку. Багато різної природи, багато дуже всього такого дикого і цікавого. Чесно, такого ніколи в житті не уявляв собі, навіть перед тим, як сюди їхати. Але це все природа, це все цікаво. І надіюся, вам це відео сподобалось. Якщо сподобалося, то підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, питайте питання, все як має бути. І не забувайте на Телеграм писати, не забувайте коментарі писати навіть під цими всіма відео, якщо вас щось цікавить, якісь конкретні питання. Не по цій темі, звичайно, а по Канаді, по всьому іншому. І до наступних зустрічей!